Вітаю, друзі! З вами Вадим Прядко, Анатолій Петрук. І сьогодні ми хотіли би поговорити про методи знеболювання, седації та наркозу сільськогосподарських тварин. В нашій повсякденній практиці ми постійно зустрічаємося з патологічними станами, які потребують оперативного втручання або використання провідникових блокад. Вподобиться кесарів розтин, руманотомія, формування фістели рубця, ампутація рогів та копитиць, енуклеація ока, встановлення приборкувального кільця, кастрація, грижі, операція на зовнішніх статевих органах та піхві, блокади при кесаревому розтині та руманотомії, сакральна анестезія, блокади дистальних відділів кінцівок, нерва рога та ретробульбарна. У свиней це кесарів розтин, грижі, крипторхізм, кастрація та інші операції. У коней – кастрація, грижі, операції на статевих органах та матці, втручання при синдромі колік, зашивання ран та операції на зубах та щелепових кістках. Для того, щоб якісно і, головне, безпечно для хірурга та тварини провести операцію, в залежності від виду і важкості операції, ми вибираємо ті чи інші методи седації, знерухомлення, фіксації тварини, а також знеболення. В залежності від операції, яку вам належить виконати, ви обираєте метод седації тварини. Регіональні блокади варто поєднувати з транквілізаторами та засобами для наркозу. Також не слід нехтувати місцевою інфільтраційною анестезією. Давайте на конкретних прикладах розберемо техніку та методику седації, анестезії та знеболення тварин. І допоможе нам у цьому спеціалізована лінійка препаратів від компанії BravaPharma. Візьмемо класичну аваріоктомію у свинок 4-місячного віку. З першого погляду ця операція не потребує повного або часткового наркозу, але для зручності роботи та зняття колосального стресу самої тварини частковий або повний наркоз точно не завадить. Я думаю, ті, хто чув верески свинки, яку каструють без наркоза або з мінімальним знеболенням, з нами погодяться. Почнемо з примедикації і в якості заспокійливого застосуємо ацепромал, діючою речовиною якого є ацепромазин. За 20 хвилин до введення основного препарату для наркозу вводимо його глибоко в м'язи або ж повільно в вену у дозі 0,1-0,15 мл на 10 кг в м'язи та 0,05-0,1 мл в вену. Якщо наша свинка має вагу більше за 50 кг, дозу збільшуємо. Ацепромазину малеат – нейролептик із групи фенотіазинів, що має седативну дію. Застосування його у вигляді розчину для ін'єкцій 1% концентрації забезпечує заспокійливу і міорелаксантну дію шляхом зниження збудження центральної нервової системи. Водночас препарат має гіпотермічну, гіпотензивну, протигістамінну, адреналітичну, спазмолітичну, протиблювальну дію, посилює снодійні та місцево анестезуючі засоби. При внутрішньовенному введенні дія препарата проявляється через 5-8 хвилин, а при внутрішньом'язовому через 15-25 хвилин. Заспокійливий ефект триває до години. Препарат заспокоює агресивних тварин. Його також можна використовувати при транспортуванні для зняття стресу і як спазмолітик для коней. Коли ацепромал почав діяти, фіксуємо тварину та приступаємо до наркозу. У якості наркотичного засобу обираємо тіопенат, діючою речовиною якого є тіопентал натрію. Препарат застосовують внутрішньовенно. Доза становить 7-15 мг на 1 кг маси тіла. Першу третину ін'єкції вводять повільно з метою запобігання зупинки дихання. Другу третину – після стабілізації дихання. Решта препарату – після припинення тахікардії. Також препарат свиням можна вводити інтроперитоніально. Готують 5-відсотковий розчин. Поки тварина входить в легкий наркоз, в якому вона перебуває до 25 хвилин, ми готуємо оперативне поле, а також знеболюємо місце або лінію розрізу, застосовуючи 2-відсотковий розчин лідокаїну. Інфільтруємо пошарово тканини черевної стінки. Все, наша свинка готова до операції. Якщо ж операція затягнулася по тим чи іншим причинам, ми можемо додатково ввести тіопенат. Але будьте уважні, доза тіопенталу натрію не повинна перевищувати 35 мг на 1 кг ваги тіла. Препарати ацепромал та тіопенат в такій послідовності також можна використовувати для проведення операцій у коней, корів, кіз та овець.
Поряд з ацепромалом для корів та коней з метою седації або транквілізації також використовують такий препарат як седацил, діючою речовиною якого є ксилазин. Через пригнічення проходження імпульсів по сенсорних шляхах центральної нервової системи ксилазин залежно від дози спричиняє заспокійливу або міорелаксуючу дію. Після внутрішньовенного введення коням та коровам препарат починає діяти через 1-2 хвилини. Максимальний ефект настає через 3-10 хвилин. Тривалість дії залежить від дози і може становити 1,5 години. Період напіввиведення із сиворотки крові після одноразової дози становить приблизно 50 хвилин. Час відновлення – 2-3 години. Застосовують великі рогаті худобі та коням з метою заспокоєння різних обробок, хірургічних втручань, а також при транспортуванні і заспокоєнні агресивних тварин. Також у якості премедикації перед операціями. Рекомендується перед введенням наркозу. Препарат застосовують спортивним коням для седації та анальгезії під час обстежень, невеликих хірургічних втручань та діагностичних маніпуляцій при медикації, при ін'єкційному або інгаляційному наркозі. Максимальний ефект від дії препарату настає через 10-15 хвилин. Дія препарату від півгодини до 1,5 години. За потреби препарат можна увести повторно. Доза препарату від 0,2 до 0,8 мл на 10 кг живої ваги. Вводять його в яремну вену. І нарешті, після проведення та завершення оперативного втручання, застосовуйте протизапальні нестероїдні засоби. Чому? Тому що дія седативних засобів та наркотичних, вона не має знеболювальної дії, а місцева анестезія з допомогою новокаїну чи лідокаїну також швидко проходить. І вже через буквально годину після операції тварина відчуває біль, відповідно, дискомфорт та стрес. От якраз застосування кефена, який має знеболювальну, жарознижувальну, а також протинабрякову дію, ідеально в цьому випадку, тому що забирає усі ті симптоми, які якраз залишаються після операції. Друзі, зважено та гуманно підходьте до оперативного втручання у тварин. Застосовуйте засоби седації, анестезії, наркозу та знеболення. До зустрічі!